Вітання глядачам телеканалу М-Студіо. Ви дивитесь програму «Громадський контроль». Сьогодні надзвичайно особливий ефір. Нещодавно Віктор Микита, очільник військової адміністрації нашої, приїхав зі Сходу. Він відвідав нашу легендарну закарпатську 128-му бригаду і вже готовий поділитися подробицями. Тож саме про це спілкуємося з Віктором Микитою, головою Закарпатської обласної військової адміністрації. Мої вітання. Доброго дня. Отож, розкажіть, яка ситуація на передовій? Ситуація на передовій складається позитивно, як ми бачимо з новин. Багато я розказати не можу. Єдине, що у хлопців бойовий дух, вони готові боротися і відстоювати нашу територіальну незалежність і цілісність. І, відповідно, кожен день йдуть бойові дії і, відповідно, проводиться ними така робота для того, щоб рухатися тільки вперед. Власне, з перших вуст, що кажуть хлопці, як вони тримаються, чим мотивуються, чим надихаються? Ви знаєте, я спілкувався з окремими командирами там, окремих підрозділів 128-ї бригади, які на диво, коли приїхали на зустріч, вони усміхалися позитивно. Я так розумію, що як би не було важко, все ж таки бойовий дух у наших військових, він завжди позитивний, і вони, саме командири, надихають особовий склад саме своїм таким позитивним, непереможним духом, і, відповідно, дуже було легко з ними спілкуватися, не відчувалося, наскільки їм важко, тому що вони це залишають в собі і не завжди показують. Власне, ви поїхали не з пустими руками. Розказуйте. Так, ми відвезли хлопцям багато різних цікавих гаджетів, які використовуються розвідкою, іншими військовими підрозділами під час проведення роботи. Також декілька транспортних засобів для того, щоб у них була підтримка і могли переміщати. Там це стосується автобуси і позашляховики, а також передали там дуже потужну оптику, яка також буде використовуватися одним із підрозділів, який саме... Не знаю, наскільки можна це розказувати, але який, в першу чергу, завжди не на те, що на передовій, а на передовій, який буде використовувати її для того, щоб стежити за ворогом і визначати відповідні там напрямки і цілі, і завдання. Тому багато передали різних таких засобів, і ми знаємо, що їм це, в цьому є велика необхідність. Побачили, чим живуть, зрозуміли, які сьогодні є у них проблеми, які потрібно, яка потрібна підтримка, і, відповідно, приїхали вже з чіткими завданнями, що саме треба зібрати для того, щоб наступного разу їм відвести. Власне, попереду зима. Чи озвучили, можливо, якісь запити наші військові? Стосовно комплектування, на сьогодні є там якби відповідні резерви в одязі, в теплому одязі, вони отримують. Разом з тим, важливо сьогодні нам має бути завжди готовим надати допомогу, і для цього у нас є місцеві фабрики, які відшивають теплий одяг, виділяються відповідні кошти з бюджету, і тому наразі не стоїть питання. У нас є підрозділ ще територіальна оборона, 101 бригада, яку необхідно також укомплектувати. Сьогодні ми більше якби уваги приділяємо комплектуванню ТРО. Так як що стосується бойових підрозділів, таких як 128 бригада, їм Міністерство оборони надає достатньо комплектування і достатньо уваги приділяє стосовно забезпечення особового складу. Я знаю, що це не перша ваша така співпраця і допомога. За час війни багато зроблено. Трошки, можливо, ви, аналітики, нам представите, чим вдалося допомогти. Не тільки 128-й, а й іншим військовим формуванням. З перших днів війни ми з основним і головним завданням ставили для себе це комплектування наших військових підрозділів і десь територіальні громади, які надавали допомогу внутрішньопереміщеним особам, залишились на певний період самі, для того, щоб ми могли більше надати можливості фінансування саме військових підрозділів. Область взагалом профінансувала, так скажемо, перевела на рахунки 128-ї бригади і територіальної оборони більше півмільярда гривень. Крім цього, за ініціативи обласної державної адміністрації було зібрано і передано близько 70 автомобілів різного класу, 20 вантажівок, порядка 15 квадро
циклів, це саме було передано 128-му бригаду, і також передавалася і інша техніка. І це я не говорю про те, що скільки робили територіальні громади, скільки робили окремо і народні депутати, в тому числі наші закарпатські, і скільки робили для цього бізнесмени, підприємці. Тобто я говорю сьогодні тільки про те, що передавала військова закарпатська адміністрація. Але разом з тим громадою Закарпаття передавалося ще в два рази більше і техніки, і матеріальних засобів. А які найактивніші громади Закарпаття? Можемо виділити? Ну, багато. Ну, в тому числі Мукачево. Тому що так, як тут зареєстрована 128-ма бригада, сплачується ПДФО і, відповідно, величезну суму коштів перерахувала на рахунки 128-ї бригади саме Мукачівська територіальна громада, Ужгородська, Хуська, Тяч. Всі, практично кожен по мірі можливості, Береївська, долучалися. Разом з тим, крім 128-ї бригади, сьогодні у нас є, ще раз говорю, ТРО, і, відповідно, треба чітко розуміти, що хлопці також перебувають в зоні бойових дій, вони мають чіткі бойові завдання, сьогодні важливо також приділити їм увагу і також їх підтримати. Необхідно зауважити те, що сьогодні здійснювати перерахунок коштів безпосередньо з податків, які сплачують військовослужбовці – це, скажімо так, найпростіше завдання, яке ми повинні виконувати, і однозначно ми це повинні робити. Разом з тим, ми як обласна рада розуміємо, сьогодні треба працювати над проектами розвитку і розвитку економіки краю. Тому що, якщо ще навчора ми мали можливість і мали певні резерви для того, щоб надавати фінансову допомогу, то ми розуміємо, що вже з завтрашнього дня, з нового року у нас будуть відповідні інші затрати, які потрібно буде підтримувати також і внутрішньо переміщених осіб. Ми не знаємо, як буде надходження відповідно до бюджету, і тут треба готувати резервні варіанти, а в першу чергу працювати над розвитком економічним і закладати відповідно бюджет розвитку для того, щоб ми розвивалися, інакше ми не зможемо допомагати нашим військовим. Ну, не секрет, що гуманітарні вантажі вже поступають у меншій кількості. Тобто, справді, зараз акцент йде на економіку краю. Буде процвітати економіка, буде наповнюватись бюджет, відповідно, буде з чого донатити і на потреби Збройних сил України. От так, важливо, тому що благополуччя і добробут, і, відповідно, заробіток кожного закарпатця – це благополуччя і добробут наших військових частин, тому що ми всі є патріотами, кожен закарпатець допомагає, я впевнений в тому, нашим військовим частинам всім, чим може. Крім цього, величезна кількість внутрішньопереміщених осіб, які сьогодні перебувають на Закарпатті, і вони бувають до 400 тисяч, тут є їхня чисельність. Всі громади долучилися до процесу цього, надають безплатну можливість безплатного проживання, харчування. Тому важливо сьогодні працювати над проектами розвитку. Хтось, наприклад, говорить, що як під час війни можна розвивати економіку. Це питання номер один сьогодні для Закарпаття, для глибокого тилу, де сьогодні, завдячуючи нашим Збройним силам, сюди тут не відбуваються військові дії, сюди не прилітають ракети, немає бомбардування, і є величезна кількість внутрішньопереміщених осіб, яким потрібно надати роботу, надати можливість проживання. У нас є багато проєктів, за рахунок яких ми плануємо створити відповідні умови для проживання наших внутрішньопереміщених осіб, і це найближчим часом, я думаю, до кінця року ми створимо для 8 тисяч осіб, внутрішньопереміщених осіб, дуже такі хороші і прийнятні умови для проживання. Тому важливо сьогодні реалізовувати економічні проекти для того, щоб ми могли фінансувати наші збройні частини, але в той же час надіємося, що перемога буде за нами однозначно, питання часу, і надіємося, що буде це найскоріше. І якщо навіть і так станеться, то тоді розвиток економічного регіону буде максимально використовуватись для того, щоб допомагати нашим військовослужбовцям. Тому що ті хлопці, які сьогодні ризикують своїм життям, і є дуже велика кількість тих, хто вже, на жаль, загинув, ті, хто повернеться із відповідними пораненнями, і ті, хто має тут сім'ї, їх треба підтримати. Сьогодні, буквально перед нашою зустрічю, я посмертно, за дорученням президента, посмертно нагороджував, передавав нагороди для членів сімей наших військовослужбовців, які загинули.
які приходили з дітками. І ти розумієш про те, що ці діти вже стають твоїми дітьми. І з моїми про себе говорю. І важливо те, що моє завдання на цій посаді – максимально приділити їм увагу, максимально їм допомогти, максимально приділити час у кожній сім'ї. І я завжди їм говорю, що мої двері для них відкриті. І я готовий завжди кожного вислухати. Що залежить від нас, ми допоможемо. Але разом з тим, формуючи економіку регіону, формуючи розвиткові проекти, ми завжди там бачимо сім'ї наших військовослужбовців і безпосередньо і військовослужбовців, які після перемоги повернуться додому. І важливо надати їм таку можливість працювати, розвиватися і надати кращі умови для того, щоб вони могли. Хтось захоче там власну справу підприємницьку, хтось захоче там займатися іншою видом діяльності. Тобто, що ми могли їм максимально допомогти. А для цього у нас мають бути відповідні сформовані економічні проекти або пакети. До слова про активність переселенців щодо пошуку роботи. Перше – це житло. Тобто шок пройшов у людей, трошки адаптувалися. Коли будуть умови для проживання комфортні, а над цим працює військова адміністрація, то, напевно, далі буде активізація в пошуку роботи і на благо економіки, знову ж таки, нашого краю. Так, це важливо. По-перше, важливо, як я говорив, створити хороші умови проживання для того, щоб у людей була можливість і бажання працювати. Тому що велика кількість наших співвітчизників, які перебувають на Закарпатті, вони втратили домівки, втратили близьких, отримали шок від війни. Дехто з них до сих пір не може переключитися. І тут, в тому числі, робота допомагає емоційно переключатися на мирне життя. Крім цього, величезна кількість релокованих підприємств, які сьогодні стають на ноги в Закарпатті. З 440 підприємств, які релокувалися за час війни, 370 вже починає працювати, сплачує податки. Це також підтримка для територіальних громад. І вони, звісно, потребують робочої сили, потребують працівників. Є різні потрібні кваліфіковані і некваліфіковані працівники. Але у нас велика кількість переселенців, які сьогодні є і медиками, і вчителями, і мають технічні спеціальності, мають спеціальні там навики по тій чи іншій роботі, то важливо сьогодні зробити такий конект між роботодавцем і працівником для того, щоб вони могли обмінюватися інформацією і володіли завжди і розуміли, які робочі є місця. А для цього потрібно створити відповідні хороші умови проживання. Тому ми практично здійснили таку ревізію всієї території області, на всіх територіальних громадах виявили велику кількість закинутих будівель, близько 150-160 закинутих будівель, які там стоїть будівля без вікон, без дверей, наприклад. Сьогодні ми вставляємо там вікна, двері, робимо опалення, створюємо всі відповідні умови для проживання, санвузли, душ, туалети, все інше. Виділили для цього 35 мільйонів з обласного бюджету. Також долучилися до цього територіальні громади близько 7,5 мільйонів також. Сьогодні ми за рахунок саме бюджетних коштів з обласного бюджету відновлюємо таких близько 21 приміщення. Разом з тим ми долучили до цього процесу різні міжнародні благодійні організації. Це і УВКБ ООН, і МОМ, «Люди в біді», екуменічна служба угорська і ще багато різних. І це близько 66 об'єктів сьогодні у нас вже також оглянуто і проводяться роботи. Ми надіємося, що до кінця року ми створимо до 7-8 тисяч місць проживання для внутрішньо переміщених осіб. Крім цього, у нас є створений в квітні, травні місяці земельний банк, за рахунок якого ми сьогодні вже отримуємо в новобудовах квартири. І також продовжимо цю роботу. Це виконували за дорученням президента для того, щоб забезпечити в першу чергу сім'ї військовослужбовців, які проживали на зараз окупованих територіях і були змушені покинути свої домівки, перебувають на Закарпатті. Немає значення десь на будь-якому іншому регіоні, якими чоловіки чи їхні жінки, чи члени сім'ї ведуть бойові дії в зонах бойових дій і, відповідно, потребують житла. Це житло буде залишатися у власності держави, але разом з тим воно буде передаватися в користування цим сім'ям, а в майбутньому, коли вже наступить мир, ми переможемо, то, відповідно,
буде використовуватися територіальними громадами вже відповідно чи до бізнес-планів, чи до якихось соціальних яких різних напрямків, вже це буде визначатися поствоєнний час. Власне, не можемо оминути увагу і волонтерський рух. На Закарпатті він досить суттєво активно бере участь у підтримці як внутрішньо переселених осіб, так і військових. Чи ведеться з обласною військовою адміністрацією співпраця, в яких напрямках, чи ви окремо працюєте? Обласна військова адміністрація не може працювати окремо ні з ким, ні з якими рухами, ні з іншими структурами, і державними, і недержавними, і приватними, тому що ми є частиною Закарпаття, і наше завдання сьогодні всім допомагати і направляти. Взагалі, завдання сьогодні місцевої влади – створити максимально сприятливі умови для всіх організацій і осіб, які мають намір допомагати і розвиватися. Тому сьогодні ми просимо в співпраці з всіма благодійними і волонтерськими рухами, завжди готові піти їм на їх підтримати. Що стосується включення там в систему «Шлях» для виїзду за кордон, для вирішення питання на кордоні, дуже багато різних виникає спірних питань, інколи митниця не знає, яке потрібно приймати рішення. Однозначно до цього долучається команда Закарпатської військової адміністрації, працюють у нас, в мене є відповідні заступники по напрямкам, які комунікують із митницею, з прикордонниками, і ми завжди на зв'язку з волонтерськими рухами максимально їм допомагаємо. І треба їм подякувати, тому що вони кожен день працюють над тим, щоб забезпечити, в першу чергу, матеріальними різними засобами наші збройні підрозділи, які перебувають в зоні бойових дій. І хотіла ще запитати, от чи військова адміністрація підтримує саме родини загиблих військових? Тому що так, переселенців підтримуємо, формування підтримуємо. Що зроблено в цьому напрямку від влади? Ми ведемо обліки, відповідно, маємо розуміння і статистику всіх сімей, члени яких перебувають в складі військових підрозділів, виконують завдання. Це не тільки 128 бригада. Закарпаття сьогодні приймають участь в бойових діях в складі різних військових бригад, і в тому числі територіальних оборони. І, відповідно, з усіма ними є діалог. Сьогодні є ряд програм, в яких це підтримка навіть дровами в тих сімей, які потребують, які, наприклад, не мають газового опалення в гірських населених пунктах. Це соціальна підтримка. Кожен із них має завжди право звернутися і також за допомогою йому буде надано в межах можливості ту допомогу, яку він попросить. Але разом з цим ми формуємо сьогодні такий штаб при адміністрації, який буде, наприклад, опікуватися, ну, по-перше, там, відновленням і реабілітацією військовослужбовців, які сьогодні перебували на лікуванні, виписуються з лікарень. Закарпаття має різні санаторії. У нас є там відповідні термальні води, які допомагають стосовно відновлення. І, відповідно, близько 100-150 військовослужбовців будуть проходити безкоштовне відновлення в наших санаторіях, за що я дуже дякую, тому що це приватна форма власності. І, відповідно, це наш бізнес місцевий сьогодні відкликнувся на наше прохання, і сьогодні вони будуть допомагати. Так само ми будемо наступну чергу з ними проговорити для того, щоб підтримати і сім'ї наших військовослужбовців. Крім цього, у нас є різні програми, які працюють за рахунок міжнародних благодійників. І в першу чергу, там, де ми, наприклад, відправляємо діток за кордон на навчання там чи на відпочинок, то в першу чергу завжди приділялась увага сім'ям наших військовослужбовців. Сьогодні ми будемо приділяти ще більше уваги. Сьогодні я дав вказівку зібрати всі дані по діткам, чиї батьки сьогодні перебувають в зоні бойових дій, приймають участь в бойових діях. І, відповідно, також ми розробимо ряд програм їх підтримки. Це від екскурсії за кордоном чи різних місць відпочинку до підтримки тих сімей фінансово, і в тому числі, там, наприклад, інколи ти потрібно там якісь там гаджети, ноутбуки, інші там для того, щоб діти проходили навчання, а можливо там є якісь інше, буде від них прохання, то от, відповідно, такий діалог, він буде тільки з кожним днем все збільшуватися і збільшуватися. Разом з цим ми будемо, так як ми вже генеруємо ряд програм стосовно
квартир, то в майбутньому, я надіюся, якщо все в нас буде добре, то відповідно ми і будемо розглядати забезпечення квартирами сімей військовослужбовців, в тому числі. Власне, які пріоритети ставите зараз у роботі військової адміністрації? Пріоритет номер один – це дотримання стабільності. Не може бути сьогодні в Карпаті та й в іншому регіоні політиканство, політики і там якихось політичних перегонів, спорів і все інше. Ми сьогодні маємо бути всі єдині. Наш президент нас об'єднав, сьогодні він нас надихає на перемогу, і завдячуючи йому, ми всі як бачимо напрямок сьогодні. Тому важливо сьогодні працювати так, щоб у нас була стабільність. І це пріоритет і завдання номер один. Що стосується завдання номер два, це забезпечення відповідно військовослужбовців всіми необхідними матеріальними засобами і відповідно забезпечення всіх внутрішньопереміщених осіб, які перебувають на території Закарпаття, відповідними умовами перебування тут і проживання. А для цього потрібно фінансування і відповідно завдання номер 4 – це економічний розвиток, і над цим треба працювати кожен день. Ну, і, власне, користуючись нагодою, маєте можливість звернутися до закарпатців і гостей краю. Що стосується гостей краю, то можна сказати про те, що ми завжди всім раді. Закарпаття – це багатонаціональний край, і тут завжди закарпатці завжди є гостинним таким народом, який завжди готовий приймати всіх гостів, то відповідно головне сьогодні бути об'єднаними, головне сьогодні працювати на перемогу. Ну і з Божою поміччю, я впевнений, що ми переможемо, все буде добре. Чи плануєте ще поїздку на передову? Так, ми системно будемо їздити на передову, однозначно, тому що для того, щоб інколи зрозуміти, треба ми, проживаючи тут, в мирних умовах, забуваємо інколи про те, що відбувається, і не відчуваємо в повній мірі те, що відбувається сьогодні в зоні військових дій. І дуже важливо часто приїздити, бачити хлопців, спілкуватися з ними, відчувати їх дух, відчувати те, як, в яких вони умовах там сьогодні перебувають. Адже треба сказати про те, що місяцями вони перебувають в дуже поганих умовах, в окопах, в бойових діях. Це дуже важко. Важко емоційно. Я це розумію. І тому важливо сьогодні системно відвідувати, бачити, відчувати, повертатися додому і працювати над тим, щоб наступного разу, коли буде поїздка, було що їм передати, було з чим їм, як кажуть, воювати. І що саме головне – підтримати їхні сім'ї тут, в Закарпатті, для того, щоб вони почували підтримку, розуміли, що в їхніх сім'ях все добре, вони знали, за що вони борються і були впевнені в перемозі. Я впевнена, що нашим бійцям було дуже приємно, адже перша особа краю, як то кажуть, свого кабінету, теплого, де мирний регіон, де все добре, взяла і приїхала туди, щоб, як кажете, на власні очі переконатися і відчути, в якому вони ситуації. Насправді дуже пишаємося таким поступком і приємно, що і їм буде приємно, якщо ви ще раз навідаєтесь. І хочу подякувати вам за таку роботу, за таку увагу до всіх категорій людей, які цього потребують. Тому вам успіху у вашій роботі. Дякуємо вам за розмову, вам, глядачі, що були з нами. Працюємо разом на перемогу з такими військовими, з таким тилом, який в нас на Закарпатті. Ми просто приречені на перемогу. Все буде Україна!